ратуші, повинні виконати третій пункт нашої постанови, нашого рішення, урочисто підняти над Бігською вежею український національний прапор. Підняти на вежу Бігської своєї ратуші народних депутатів національний тривожовний прапор. Зараз підійміться прапор. Це історична позиція. Хай ніхто її не забуде. Передавайте оце відчуття хвилювання, яке зараз нас огортає своїм дітям, внукам і правнукам. Слава Україні! Героям слава! Молодець Ярославе! Буде легше, вже золоче.